Я дуже плакала, коли дивилася. Я кажу, синочок, кажу, ну що ж ти так? Ма, це наша робота. Патрон виніс, запустив і все. Представте, це як матір, яка дивиться. Він був в Німеччині. Навчання їх присилали. Я за 380 кілометрів до нього доїхала, йому дали 2-2 години вільного часу. Ці 2 години пролетіли, як одна хвилина. Це було наше останнє з ним фото і остання зустріч. Це було в листопаді минулого року. Він мріяв підійняти Україну, він знав всю історію України. Дуже-дуже був патріотом України. Він приїжджав додому, кидав речі, казав: «Мама, бистренько їх попрай, я поїм», і я поїхав далі. «Куди ти сьогодні їдеш? У мене там вишкіл, мені сьогодні треба в Івано-Франківськ. Чим ти будеш їхати? Автостопом». Кажу, ти не боїшся? А чого мені, каже, боятись? Це найбільше, що він мог побути вдома, це 2 дні. А так його практично вдома не було. Він з 15 років почав мандрувати, почав вести активний образ життя. Коли почалась війна, я йому телефоную. Кажу, я з вікна бачу, як летять бомби. Він каже: «Мама, я казав, почалося. Я йду на війну». Кажу, ну куди тобі, 19 років, куди? Мама, як не я, то хто? Як він мені сказав, я в нього питаю, кажу, як твоє самопочуття, як ти? Він каже: «Мамо, тобі не потрібно це знати». Кажу, ну я хвилююсь за тебе, ти розумієш, що я ж твоя мама, я хвилююсь. Він каже, я не хочу, щоб ти знала, тому що як ти будеш все це знати, каже, тобі буде дуже зле. Я перебирала речі свого сина і натрапила на листи, які йому писали його друзі. Це листи з Академії лідерства, із Пласту. Я читала їх і плакала. Вони його підтримували. І бажали, щоб він повернувся живий. Поважали, він був такий активний, він так спішив жити. Він дуже спішив. Я йому казала, куди ти спішиш? Кажу, не спіши, кажу, все ще буде попереду. Мама, я повинен все встигнути. Мама, я повинен все встигнути. Так брала за душу дійсно його активність. Така його в останнім часом національна ідея. Він казав, хочу їздити країною, хочу їздити за межі України, щоб розказувати, які в нас гарні люди, яка у нас гарна країна. Про це повинні знати. І ми повинні свою Україну берегти. Тому з перших днів повномасштабного вторгнення він вже був у лавах. Але ось трішечки така романтична ідея, коли читаєш його розповіді про війну, про побратимів –
то розумієш, що дитина подорослішала і вже війна сприймається не романтично, як це буває спочатку, а як реалії, коли вже людина не побіжить після того, як в неї вистрілили. Діти повинні жити, цього не повинно було бути взагалі в 21 столітті. І хочеться, щоб надалі такого не було, щоб ми не втрачали своїх дітей, своїх учнів. Ну, і, можливо, для цього ми повинні порозумнішати і більш бережливо ставитися до того, що нас оточує, ну і до своєї країни. Ну, для мене це було дуже тяжко. Для мене було це тяжко, бо, можна сказати, я втратив частину себе. Він миттєво зібрав всякі мені солодощі, там, лимонади, цукерки. І приїхав до мене. Ну, він завжди був на позитиві, він завжди був на драйві. Тобто, яка б навіть погода не була, там град, сніг, торнадо, тобто він завжди ходив з посмішкою, завжди дивився на речі, ну, як кажуть, очима в сердечках. Я йому писав за день до його смерті, як ти, що ти там, хоч якусь відповідь, бо по слухам товаришів там відбувалось не дуже гарно. На наступний день мені подзвонила сестра і сказала, що Сергія вже немає. І в мене тоді в голові все, скажімо так, перемішалось. Це важко не тільки для сім'ї, для мене, для всіх, для дружини. Це також важко і для побратимів. Як за ним бігали маленькі дівчатка, хлопчики, вони так його любили. У мене син, його племінник, до нього на ручки залазив. Це мій дядя, його подружки малі теж. А він до нас в гості прийде, а він з нами буде, а він іще приїде. Його дуже любили діти. І це ж парк, ми тут ходили, і він хотів тут зробити тротуар, зробити доріжки, поставити лавочки, зробити фонтан, але не вийшло. А ми почали робити парк, як він казав, мама каже, я буду депутатом, а ти приїдеш з Німеччини, і будемо втілювати програму, яка каже, в Німеччині, ти там все ізучай. Дивись, фотографую.